вперше було за історію проєкту, коли я виходив на сцену і в залі не було моєї дружини і моїх діточок. В момент ефіру моєму молодшому сину виповнилося лише тиждень. Відверто кажучи, я гадав, що я не пройду далі. Я вважав, що мої суперники, вони більш сильніші за мене. В них тут є багато друзів, багато знайомих, а я все це залишив в Донецьку. До півфіналу за рішенням народу України іде Антон Копитін! Мені невероятно приємно вся ця підтримка і віра в мене, тому що я, мабуть, так не вірив в себе, як вірять в мене зрителі. Буду робити все, щоб оправдати ваші надіжди. Спасибо огромное. Він дійсно чоловік, справжній чоловік. З ним мені навіть не страшно. З репетиції кудись іде ще. Каже, я там інколи співаю в ресторані, інколи плітку кладу, інколи бетон замішую. Каже, все робиш? Каже, я поки що мушу робити все. І ніколи-ніколи не плачеться, що там, чи він втомився, чи він ніч не спав. Тобі треба один раз для себе? Ні, все зрозуміло. Може, щось закріпи. Все, я собі зараз уложу. Ти все зрозумів? Хорошо, да. Зараз дуже важкі часи, і вони важкі не тільки для мене і моєї родини. Вони важкі для всіх тих людей, хто залишив свої домівки в Донецьку, в Луганську, у всьому східному регіоні. Він мусить бути транслятором доброти, віри в те, що життя продовжується. Я не поклав рук і борюся, і намагаюся побудувати нове життя, закріпитися тут. Нехай це буде приклад для багатьох, хто шукає себе і шукає свою долю. Ми повинні пережити ці часи – схід, захід, північ, південь. Всі разом маємо йти до своєї цілі, до своєї мети, до свого щастя. Антон Копитін. Тільки пісня поміж тим.
20 років у минуле. Дякуємо за таку красиву сповідь, за бездоганну українську мову, за те, що робите українське модним. Антон, дякуємо вам. Дякую. Саш, чи зійшлася душа із партитурою? Браво! Оля Рибчина знову! Ти знаєш, Тін, я його знала. В мене дай ще... телефон копірайтера. Браво! Ну, я, по-перше, хотів би, користуючись нагодою, привітати всіх, і тебе, Антон, і твою родину, і всіх, хто нас зараз дивиться, з Трійцею Святою. Дякую, будь ласка. Це перш за все. По-друге, мене дуже цікавить, в тебе народилася дитина, як назвали її, як вона себе почуває перед ефіром попереднім. Скажи. Дякую, отримали ми гарного хлопчика в подарунок, 4 кілограми ваги. А як назвали? Філіп. Філіп? Філіп. Буде Пилипко. Так. Пилип, да, Філіп Капитін, да, так. Шикарно. Ну, що тобі можу сказати? Заспівав ти, добре заспівав. Можливо, фальцет я б в кінці не робив би. В тебе фальцет був класний, коли ти співав в попередньому турі. Мені там дуже сподобався він. А зараз, ну, розкачався на тембрі, розумієш, потім фальцет дуже важко, зв'язки не завжди змикаються. Але тим не менш, це була українська, справжня українська пісня. Ти довів ще раз, моя мама з Донбасу, царство небесне, сама з Курахова, да? В мене дуже багато там родичів. І ти довів, що все ж таки Донбас – це Україна, молодець. Дякую. Сашенька, дякую за такі красиві слова. Тіна, ну, молоді батьки, вони ж там не досипають, не доїдають, але, як на мене, дуже достойний виступ. Може, я щось не тямлю? А як аудиторія вважає? Я пишаюсь Антоном. Антон, я пишаюсь тобою. Ти був натхненним, ти надихнув мене, я розчулилася, ледь стримувала сльози. На рахунок фальцету в кінці, це вокальне шоу, так, крім спокійно заспіваних високих нот, які я дуже хотіла, щоб ти заспівала, ти це сьогодні зробив. Без крику, без ору, без надриву, без дьоргання глазу. Так, ти ще заспівав красиво цей фальцет, тому що ми мусимо тут демонструвати і діапазон також. Тому в цю пісню я додала такий фінал, але я так надзвичайно щаслива, що ця легендарна пісня цього легендарного співака, з яким я мрію познайомитись, заявляю відкрито, зазвучала сьогодні тут. І в піснях, Тараса Петрененка завжди є світло, таке сяйво. І ти сьогодні це сяйво привніс тут на цю сцену. Дякую тобі дуже. Дякую вам. Дякуємо наставниці за те, що так вірить Україну. Чи могли б ви, будь ласка, інвестувати у музичну кар'єру нашого Антона? Це дуже просто, потрібно надсилати смс та дзвонити. Якщо подобається Антон, то тоді відправляйте смс із цифрою 02 на номер 3456. А також голосуйте дзвінками за номером 0900 900 002. І тоді ми отримуємо такого суперфіналіста. Це був Антон Копитін. Дякую.